Подружжя Вірєтіних – підопічні Хмельницького центру «Хесед-Бешт». Вони не мають місті родичів, які могли б їм допомогти. Жінка пересувається квартирою на ходунках, чоловікові зробили дві операції. Ми повністю залежимо від Хеседа, нам допомогти більше нікому. 93-річний Ісаак Вольфович може виходити на вулиці та від початку оголошення карантину залишається вдома. Новини дізнається від патронажної сестри. Це взагалі жахливо. Я не ходжу на вулицю, та кажуть, в місті паніка, люди скуповують все. Соціальна працівниця центру Світлана Карнатовська опікується двома хмельницькими родинами. Щодня 4 години вона надає допомогу кожній сім'ї. Під час карантину також. В масках, перчатках, руки обробляємо і на вулицю їх не виводимо. Вони просто на балконі сидять. За комунальні послуги, каже соцпрацівниця, сплатили завчасно. На час карантину ми платити не ходимо. Нам заборонили і в магазин ходимо раз в 3 дні. Усі підопічні центру отримали на період карантину продуктові набори. Там входить крупа, мука, рис, макарони, олія, цукор. Все, що необхідно для проживання. Крім того, ми роздаємо 50 гарячих обідів, розвозимо людям до дверей, додому. Якщо людям необхідні якісь речі, хліб, молоко, вони можуть замовити в службах доставки, які сьогодні існують в нас в місті Хмельницькому, в Хмельницькій області. Люди отримали гроші, додаткові гроші на карточки, і ці гроші вони можуть використовувати інтерактивно. Саме головне, щоб люди все ж таки не виходили з дому, щоб вони соблюдали карантинний режим, не їздили в транспорті. Підопічних центру забезпечили не лише продуктами та патронажним супроводом. Пересувний санвузол для жінки, ходунки. Мені оплатили операцію заміни стегневого суглоба і кристалика на оці. Останнє, що безкоштовно нам придбали, пральна машинка, автомат. У нас є волонтерський центр, який сьогодні об'єднав біля 30 чоловік. Це є соціальне таксі. Люди молодого віку, які сьогодні знаходяться на карантині. Ми їх всіх забезпечили средствами защити. І вони сьогодні обслуговують біля 320 чоловік, які є в Хмельницькій області. Менеджер соціальної реабілітації центру Алла Клопотюк розповідає, усе більше благодійників українських, хмельницьких та з іноземних християнських фондів готові надати допомогу. Вони безкоштовно працюють в центрі чи надсилають гроші і засоби гігієни для соцпрацівників. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.